Доброго дня. Вітаю. Слышу, Васильович. У нас питання, у нас є дорога між Павлівкою і Пархомовкою. Це крайнє село Харківської області, в'їзд в Сумську область. Дорога 20 років не ремонтувалася. Олексій Олександрович вже виїжджав, вони дивились на цю дорогу. Ми в тому році за счет господарства десь 20 або 25 камазів щебня засипали, що можна було. Ну, там підвоз дітей осуществляється з того села крайнього. Ну і це ж візитна карточка Харківської області. Знаємо, є проблема, там ремонт не робився скільки? 20 років. Більше 20 років. Да. Є державне забезпечення щодо перерозподілу 50% з перенадходження митних платежів, які розподіляються прямо на області. Це ініціатива президента України, Кабінет міністрів її впровадив. Ці кошти виділяються на області, і ми вже на місцях можемо не дочікуватися рішення центру, а на місцях можемо ремонтувати дорогу. Звісно, на сьогоднішній день вже сезон закінчився і на зиму не можемо зробити. Але я прошу приділити увагу, розробити документацію. Перше, привести, що є, яка є дорога, привести її в порядок, для того, щоб шкільний маршрут зміг довозити дітей до школи. Друге, розробити пропозиції та представити їх до розгляду комітету, бюджетного комітету на план наступного року щодо фінансування і ремонту доріг. Я сподіваюся, що ми цю дорогу зробимо. Приділяємо увагу направленню на Суми. На сьогоднішній день робимо мост, в якому він стане. Згідно графіку, ми у листопаді його будемо вводити в експлуатацію. Навіть там вночі ми працюємо. На все часу мало, але до всього руки дійдуть, якщо захочемо. Приведемо в порядок те, що є, і будемо планувати на наступний рік. Я думаю, що ми її зробимо. Дякую. Доброго дня. Доброго дня. Всі свої. Спасибі за дорогу. Років, мабуть, я не знаю, скільки вона не ремонтувалася. Наші жителі, звісно, в шокі від цього, що зараз така класна дорога, Євген Маркович. Спасибі вам, між Микитівкою і Козіївкою. Дуже велике спасибі. Ну і думаю, раз є результат, піду ще раз. Прошу вашого сприяння. В Городному у нас є вулиця Дмитренка, і по схилу йде дорога. Ми її самі не потягнемо, ми тільки за умови співфінансування. Ми виготовили робочий проєкт, прийшли експертизу. Відпрацюйте пропозиції, як ми можемо допомогти. Дійсно, дорога в вашому відомстві. Ну, я це все розумію. Ну, там на 680 тисяч зроблений проєкт. Воно, так би сказати, і небагато, але ми такого не потягнемо. У нас дуже велика інфраструктура в сільській раді, і ми не потягнемо просто, її не потягнемо. Дякую вам, що ви підтримуєте наш район, Юлія Олександрівна, чесно. Спасибо вам. Спасибо приналежності. Все наше. Посмотрим, що можемо зробити. У нас буде все клас. Ми вам дуже вдячні за те, що ми скоро будемо з кришами. І що у нас стоять вікна, не розберігаючи в нашій їдальні, вже й двері чудові. І вже наша оселя, яка називається їдальною, буде красива в селі. Скільки от там на ремонту набачила ця оселя? Та, ми її купили давненько, але вона була така вже, вона колгоспна раніше була, а потім стояла просто. У вас же є нові комп'ютери, наскільки я знаю. Комп'ютери, ми тепер одержуємо клас хімічний. Так. І спортивні обладнання, спорядження, все це у нас. Спасибі вам. Я працюю вже давно в школі, да. Видно по мені, але такої підтримки держави бачить собі. Державна знаю, підтримка дійсно є, і освітянська підтримка. За це велика вдячність президенту. Є бюджетна децентралізація, яка наповнена бюджети. І ваш район, і обласний, і за рахунок цього можемо і будувати дороги, ремонтувати їх, які не бачили десятиріччями ремонту. Можемо і школам, кожній сільській школі приділяти увагу і будувати нові школи. Кожна сільська школа повинна бути забезпечена тим же ж обладнанням, що і міська, і обласний центр. Тому що діти ж однакові і в селі, і в місті, і вони повинні мати гарні умови. Виграли 4 школи міні-проєкти по всьому Краснокутському району. В школах буде завезено 7 нових кабінетів ваш. В тому числі і фінансування на ремонти шкіл, і дороги будуть зроблені, і 2 новеньких автобуси будуть закуплені цього року, окрім того, що вже є. Так, я сподіваюся, що потроху-потроху ми і в освіті,
і в охороні здоров'я, і в соціальній сфері, і в дорожньому комплексі сьогодні з нами присутній керівник служби автомобільних доріг Харківської області. Думаю, що в нас все вийде. А колективу передавайте вітання особисті. Домовились? Дякую вам дуже. До побачення. Всім вам доброго. Успіхів усім.